киянам теж пощастило, тому що нам з вами дозволяють залишитися, прийти ввечері до храму до 24:00 і там повністю провести всеношну службу, тобто переночувати фактично і вийти з храму рівно о 5 ранку. Але важливий момент, оце нічне богослужіння, яке відбуватиметься, його не можна залишати. Його ні в якому разі потрібно пробути на богослужінні до самого ранку і тільки вийти з храму в разі повітряної тривоги.